Міністерка закордонних справ Фінляндії Ліна Валтонен не виключила можливості відправки іноземних військ в Україну у майбутньому, однак наразі, за її словами, зараз у цьому нема потреби. Про це вона заявила в інтерв'ю Financial Times, повідомляє «Європейська правда». Валтонен вважає, що французький президент Еммануель Макрон вчинив правильно, коли змусив Росію гадати, якими можуть бути межі підтримки України з боку Заходу. Зараз не час відправляти війська, і ми навіть не хочемо обговорювати це на цьому етапі. Але в довгостроковій перспективі, звичайно, ми не повинні нічого виключати. У березні Макрон заявив, що не можна виключати ймовірного відправлення західних військ в Україну. Згодом він додав, що його резонансні слова були ретельно продумані. Згодом, коментуючи порушену ним ідею, Макрон наголосив, що у разі втілення такого сценарію французькі сили не будуть йти в наступ проти Росії. Франція поставить Україні сотні бронемашин, ракети «Астер» та боєприпаси з дистанційним управлінням в межах нового пакету військової допомоги. Про це повідомив міністр Збройних сил Франції Себастьян Лекорню в інтерв'ю «Ла Трибуне». Щоб утримувати таку велику лінію фронту, українській армії потрібні наші бронетранспортери. Вони абсолютно необхідні для мобільності військ. Можемо говорити про сотні одиниць у 2024 і на початку 2025 року. Зазначається, що бронетранспортерам ВЕБ понад 40 років, але вони придатні до експлуатації. У французькій армії зараз їх замінюють на бронемашини нового покоління «Грифон». Лекорню зазначив, що пакет допомоги включатиме і ракети, як вже зазначила, «Астер-30» для комплексів ППО СМТ «Мамба». Міністр додав наступне. Ми також розробляємо боєприпаси з дистанційним управлінням в дуже короткі терміни, які будуть доставлені українцям цього літа. Російським та білоруським спортсменам будуть не раді в Парижі під час літніх Олімпійських ігор. Про це повідомляє за посиланням на мера Парижу Анну Ідальго, яку цитує The Guardian. Я хочу сказати російським і білоруським спортсменам, що їм не раді в Парижі. І сказати українським спортсменам і всьому українському народу, що ми їх дуже сильно підтримуємо. Образились. Спікер Міністерства закордонних справ Росії Марія Захарова пригрозила Франції маркувати французькі товари на території Росії наклейками «Нам не раді в Москві». У тому ж числі вона згадала і про французьких фермерів та представників бізнесу, які нібито будуть незадоволені таким результатом. Захарова заявила наступне, цитую, «Поки що французькі товари не маркуються наклейками «Нам не раді в Москві», але я знаю, що наших активістів не зупинити, якщо вони таке рішення ухвалять». Ще одна така заява, і представники французького бізнесу підуть брати штурмом мерію Парижа слідом за фермерами. Кінець цитати. Якщо говорити про Олімпіаду 2024 року, то Олімпійські ігри відбудуться в липні-серпні 2024-го. Росія і Білорусь не змагатимуться там у командних видах спорту. Натомість білоруські та російські атлети вийдуть на старти в індивідуальних змаганнях у статусі нейтральних. МОК затвердив спеціальну емблему для нейтральних спортсменів. Спортивні функціонери також заборонили росіянам і білорусам використовувати на іграх 24 гімни, прапори та іншу національну символіку. Не запросять до Парижа і представників урядів Росії і Білорусі, у тому ж числі спортсменам з Росії та Білорусі заборонять брати участь у церемонії відкриття Олімпійських ігор у Парижі.